Листопад за теплом прийняв естафету жовтня, кажуть метеорологи. Очікується, що температура повітря перевищить норму на 3-4 градуси. Але більш-менш точними вважаються короткотермінові прогнози. Тож висновки про відносно теплу погоду стосуються найближчих 2 тижнів. Та вже зараз фахівців питають, якою ж буде зима. Говорити про зиму сьогодні, прогнозувати це 50 на 50. І дуже б не хотілося втратити пальцем небо. Тому по кліматичним тенденціям, по температурним, повинна бути досить м'яка і нетривала зима. Там поживемо, побачимо.